зона, більш така шахрайська, називається так, де люди найчастіше, скажімо так, бандитів, злочинців, шахраїв і тому подібно, ми встановлюємо саме Кременчуцький район. І вони дуже часто спекулюють на продажу різних речей, тобто там, ну, одяг, взуття, певні такі речі, саме дівчата, прикраси і косметика. Дуже багато косметики, зараз якраз до кожного свята, скажімо так, починаючи з Святого Миколайчика, закінчуючи 14 лютого, День закоханих, і продовжуючи завтрашнім днем, Міжнародним днем жінок, то іде спекуляція саме на тих моментах, ну, які найбільше затребовані в цей період. Якщо ми кажемо про Миколайчика, то це відповідно дитячі подарунки. От масово там за місяць було масовий бум шахрайських схем саме дитячих подарунків. Зараз їх немає. До Дня закоханих якби дороговартісна техніка, якби там, ну, будь-яка техніка, яка не стоїть копійки, не варто копійок. А також, ну, зараз дуже багато йде до 8 березня шахрайських схем щодо продажу букетів. Тому якби, ну, це нова для, скажімо, для цього періоду, для цього року. Якщо ми кажемо про нові взагалі, то вони, ці всі нові, це як гарно забуті старі. Питання авто, воно цілий рік відбувається, наприклад. Питання електронних сигарет і інших табачних виробів, то вони, питання також цілий рік, десь вони затихають, десь вони відкриваються. Якби. Ну і спекуляція на тему посвідчень відповідних. Тобто там, у кого там три дитини свідоцтво зробити, у кого там права на собі зробити, посвідчення водія. Вони це все максимально збирають, максимально в певний період вони вибухають, що масово так люди на це все діло купляються, а потім вони затихають.